Добрий вечір. Це, мабуть, передостання наша зустріч у цьому році, але підводити підсумки ми будемо, мабуть, на наступній неділі. А сьогодні у нас було дуже багато гостей. Як вам враження від президента НАЕК «Енергоатом»? Добрий вечір, словутичани. Погоджую, що підсумки ми підведемо на наступному тижні, вже ближче до Нового року, вже після Різдва католицького, яке буде на ці вихідні. Справді, був, по-перше, приємно здивований візитом президента НЕК «Енергоатома», а навіть не цьому, тому що візит планувався на 22-й, на День енергетики. До речі, всіх енергетиків ще раз вітаю. І, на жаль, в цьому році так, без урочистих концертів, великих шалених привітань, але вітаю і дуже дякую. І про це два слова обов'язково скажу. З Петром Борисовичем в розмові я його запитав, чому «Атомремонтсервіс» був запланований на День енергетика. Це, безперечно, визнання. Да. І він підтвердив, що це визнання. Бо те, що зробили наші хлопці, наш «Атомремонтсервіс» під час ремонту останніх двох подій на атомних станціях, вони зробили ремонт майже вдвічі швидше, ніж то вимагали регламенти. Проявили просто шалений професіоналізм, і саме це спонукало його приїхати до Славутича і подякувати їм за це. А на хвилиночку 1,125 мільярдів кіловат-годин електроенергії виробили додатково на атомних станціях завдяки тому, що раніше завершили ремонт. І це ж не про гроші. Це означає, що 1 мільярд кіловат електроенергії пішло в мережу людям, які її чекали після обстрілів, після прильотів. Саме це про світло. Саме це спонукало президента бути сьогодні в Славутичі. Так, не вдалося 22-го, був 23-го. З великими подяками колективу, з великими подяками професіоналів. І я думаю, ми маємо приєднатися до цих подяк енергетикам, бо це справді другий фронт. Перший фронт – це ЗСУ, другий фронт – це енергетики. І сьогодні, мабуть, в світі вже є друге таке масштабне визнання України. Перше – це наші воїни, це наші хлопці безстрашні, і точно крутіших немає. Ну, просто в світі сьогодні немає. І другі будуть наші енергетики, в тому числі атомники. Бо такого досвіду ще ніхто в світі не мав. В таких умовах, такими темпами, після таких руйнувань відновляти енергетичну систему країни. Це шанс для нас в тому числі. І сьогодні на нараді, а була підсумкова нарада в «Атомремонтсервісі» про роботу «Арсу» за рік. До речі, Супруна Григорія Леонідовича можемо привітати. Да, ТВО прибрали і вже повноцінний директор «Арса» у нас є. Підвели підсумки, поговорили про плани на наступний рік. І президент зазначив, що після нашої перемоги ми маємо ставити для себе дуже амбітні цілі. Це вихід на зовнішні ринки. Тому що ми будемо стребовані на зовнішніх ринках і маємо бути до цього готовими. І «Арс» – це частина компанії дуже важлива саме в цьому напрямку, саме в експорті наших послуг, обслуговування атомних електростанцій по всьому світу. І треба розуміти, що для Славутича це, можливо, взагалі новий етап життя, коли ми будемо мати відношення до світової енергетики. Дякую президенту і не лише за те, що він приїхав до Славутича, а завдяки НАЕК «Енергоатом», профспілкам, особисто позиції Петра Борисовича. Ми сьогодні маємо центр ВПО в Славутичі, де живуть наші енергодарці, де в них є умови, і ми їх забезпечуємо всім необхідним. Дякую. Ви теж були на цій нараді, ви бачите експрес і враження дуже. А далі не дуже. Інформація від електроцеху КП ОЖКГ, вона вчора така повернула життя в іншу сторону. У зв'язку з чисельними самовільними перемиканнями об'єктів міста на лінію живлення критичної інфраструктури, сьогодні відбулось знеструмлення об'єктів критичної інфраструктури. Далі читати не буду, далі запитання. А хто дав ключі від електрощитових? Хто відповідальний за електрощитових, з яких здійснювалось перемикання? Мені здається, що цю роботу провели, але не провели
були не електрики, а на переконливе прохання керівників деяких підприємств, які займаються обслуговуванням кварталів. І тут покарання бути должно обов'язковим, бо це з урахуванням військового часу. Прізвище в студію та місце роботи цих мальчишей, плехішей, страна повинна знати своїх героїв. І так, що відповісти? Бачите, ми знову про енергетику і про місто енергетиків. Але неприємні сторони. Да, місто енергетиків має свої не лише позитивні риси, але й негативні. Бо багато хто, розуміє, що будинок має два води і можна переключитися. Можна переключитися. Для цього точно достатньо. Два води в кожному будинку? Так, да, практично кожен, да, кожен будинок має два води. Ми спостерігали, до речі, якщо пам'ятаєте, картинку, коли пів будинку у нас є, пів немає. Да. Да. І ми змінювали цю історію, щоб на одному воді весь будинок був. Так, ми маємо два води, ми маємо таку систему електроживлення в Славутичі. По великому рахунку за це відповідають самі мешканці. Опосередковано відповідають через управляючі компанії, які займаються обслуговуванням. Але з іншого боку, будь-яка управляюча компанія з великою ймовірністю скаже, в нас в контракті не прописано зберігання і охорони. Платіть нам за це. Шукаємо плахішей, як ви їх назвали, обов'язково героїв. Треба на телебаченні їх показати. Але маємо цю історію. Це справді так. І ми відреагували миттєво для того, щоб не перевантажити лінію. От ще раз, 15-й раз давайте проговоримо. Є лінія захищена критичної інфраструктури, на якій все одно буде хтось залишатись. Ми проводимо ротацію, і вже багато хто міг це помітити. Дуже часто лунає так, сусідів виключили, ніколи не виключали. Із такою, да. навіть певною радістю в голосі. Тобто ми проводимо цю роботу, але ми не можемо відключити всіх, як того б хотілося нам, від лінії критичної інфраструктури, тому що ми перевантажимо тоді інші лінії. Да. І трансформатори не витримують. Так само, як не можемо всіх включити на захищену лінію, бо цей трансформатор не витримує. Тому ми маневруємо і домовились, умовно, раз в місяць будемо перемикати. Комусь пощастить, і він опиниться на захищенні. Хтось ніколи не опиниться, бо вона не проходить через його будинок. Це прості речі, які ми вчили, мабуть, на уроках фізики, з'єднували дроти, і це працює практично так само, якщо в примітивному варіанті розповідати. Випадок прикрий, але об'єктивний і зрозумілий. Кожен хоче бути трошки хитрішим, ніж його сусід. На жаль, ми так влаштовані. Реагуємо на це, присікаємо і стараємось балансувати енергосистему. Чим менше ми одночасно споживаємо, тим більша ймовірність повернутися до більш лояльного графіку. Не 3-6, а 4-4. Це те, чого ми в поточному періоді прагнемо. Міністр енергетики заявив про те, що якщо ми не будемо зазнавати подальших втрат в енергосистемі, то відновити її роботу повністю, зрозуміло, вже на нових, абсолютно новому обладнанні, можливо, навіть на нових системах, ми зможемо аж тільки до літа. І це треба враховувати, що відключення, аварійні відключення планові по графіку будуть відбуватися ще достатньо довго. Але від нашого заощадження залежить від того, по якому графіку. Я не хочу розповідати, в яких важких умовах живуть ті населені пункти, ті території, де були прильоти по інфраструктурі. Київ, біля Києва. Це декілька діб не просто без електрики. Це декілька діб без електрики, води і опалення. Це повний блекаут, по суті. І люди з цим пораються, вони є стійкими, і ми обов'язково цю історію переможемо. Я бачу, що почалось відновлення, ми маємо спільний час з міськими головами Київської області, почалось потроху відновлення живлення хоча б критичної інфраструктури. Це важливо. В Славутичі наразі діє графік 3-6, ми його бачимо, ми під нього підлаштовуємось і, ще раз повторюю, економимо для того, щоб графік був більш лояльний. Маленьке запитання, чи є серед ваших знайомих Святий Миколай? Бо буде під запитання друге. Дивіться, дуже проста відповідь. Миколаї є, ну на святість не претендують. Да. Після виходу нашого сюжету про візит Святого Миколая в Славутич, де вони роздавали подарунки на постах для наших військових, краще б міський голова дороги порозчищав, тому ж я і запитую, може ви мали це відношення до цього Святого Миколая. Ну, Лариса Авраменко каже, дороги розчищає ДЕУ. Уявіть собі мера на снігочиснику.
Але тут є вина ДСУ ДЕО. Вони не прибрали сніг, коли він танув. А на ранок вже були купи льоду, і це вже було пізно. Чи є вина в цьому ДЕО, чи ні? Опосередковано є вина. Справді, ми маємо гіршу якість послуг в цьому році. Ну, вона гірша, вона об'єктивно гірша. Але це є, на жаль, об'єктивно. Об'єктивно, тому що і персоналу навіть не вистачає. Хлопців позабирали в ЗСУ, хлопців мобілізували. Не вистачає людей. Вони отримують з певною затримкою заробітну плату. І це впливає. І ми не можемо тиснути на людину, яка працює на межі своїх можливостей, що ти ще й вночі вийде. Але зрозуміло, що треба враховувати прогноз погоди. Ми бачимо, що буде потепління, а далі мороз. Давайте зреагуємо наперед. Менше роботи нам вже залишиться. Тому маємо це враховувати. Маю принести вибачення словотичанам за ту якість, що маємо сьогодні. Але прошу і порозуміння від вас, і розуміння того, що ми в надзвичайно важких умовах працюємо в цьому році. Зрозуміло, робимо свої висновки. Зрозуміло, будемо намагатись навіть в цей період, але вже після новорічних днів, трошки ситуацію виправити. Буде інший бюджетний рік, інше фінансування, і, можливо, нам там вдасться відреагувати. Ще одна складова – сіль. Солі немає. Ні, вона є, але її ціна така, що нам її вистачить на один тиждень, на ті гроші, які ми закладали на цей рік, а їх більше ж немає. Наступний рік бюджет плануємо приймати на наступному тижні, і тоді зможемо відреагувати і, можливо зробити закупівлю, щоб в нас були запаси. Сьогодні вони є, але ми дуже економно їх витрачаємо, бо ми не знаємо, яка буде зима. Чи буде вона така постійно, а це важка зима. Зима через нуль для дорожньої дільниці, для благоустрою дуже важка. Що розтануло, замерзло. Розтануло, замерзло. Кожен раз, коли замерзло, треба посипати. Треба посипати, використовуючи піщано-соляну суміш, для того, щоб воно не лише не було слизьке, а ще й тануло. Тому є об'єктивні причини, але є і суб'єктивні причини. Ми маємо навчитись працювати і в таких умовах, і теж на якісному рівні. Далі побажання. Мене зустріли на вулиці і передали вам таке. Може, стоїть відключити або викрутити лампочки у під'їздах? Всі мешканці нашого міста все одно ходять з ліхтариками. А так воно горить, і один-два чоловіка проходять, може, раз в годину. І буде економія. Все одно ж ходимо з ліхтариками. Давайте викрутимо лампочки в під'їздах і все. Давайте, але для цього не треба просити мера. Ну, чесне слово, я в себе в під'їзді так і роблю. Заходжу навіть, коли в під'їзд, а в мене п'ятий поверх, треба 5 поверхів пройти. Я його вимикаю, бо в мене є ліхтарик в телефоні. А насправді я вже стільки живу в цьому будинку, що я його навіть не вмикаю, бо я знаю, скільки сходинок між кожним поверхом і абсолютно впораюсь з цим. Це наша з вами позиція має бути. Є під'їзд, я виключив себе лампочку. Це ще економія по грошам, бо ми за це сплачуємо гроші. Чи знає мер, коли почнуть обмінювати лампочки Ілліча на енергозберігаючі у Славутич? До речі, є така програма насправді. Наші партнери нам допомагають цим. Як тільки ми отримуємо відповідно хоч якусь кількість лампочок, ми почнемо це робити з задоволенням, будемо обмінювати людям ті, які дуже витратні на заощадливі, щоб і мати економію по електроенергії, та вони ще й мають більш довготривалий термін експлуатації. Якщо відверто, леди, якісні леди, вони працюють набагато довше. Ну, дивіться запитання, але я думаю, що там помилка є. Ну, давайте поспілкуємось на цю тему. Про дистанційну роботу, питання до міського голови. Тобто ви вважаєте, що 50 гривень за годину, а іменно стільки мені сказали стоїть година користування комп'ютером у ДК енергії, ну це ж дуже багато, це дуже дорого. Навіть у Києві вартість перебування в коворкінгах дешевше, чи навіть є коворкінги з безкоштовним місцем для роботи. Ну, мені здається, тут теж помилка, бо 50 може, за годину. За день, скоріш за все, в бізнес-центрі у нас 100 гривень в день. В день. Тому я думаю, що тут мова йшла все-таки... Може, це ближче до центру, тому таке. Та ні, ну не може бути такої ціна. Давайте, ну, знайдіть мене, будь ласка, телефоном, і ми з'ясуємо це питання. Хто сказав, можливо, це хтось сказав, да, не є відповідальною особою, а просто так людина вигадала. Тому не може бути такої ціни.
це за робочий день 400 гривень? Ні, ну немає таких цін в Славутичі. Точно, у нас справді одна з найнижчих орендних плат на комунальне майно в Славутичі, і ми точно не можемо поставити таку ціну за користування інфраструктурою. Скоріше за все, це мова йшла про одну добу, про один день роботи. Але ще раз повторюю, знайдіть мене, і ми обов'язково це питання з'ясуємо. Давно у нас не було питань про медицину, і ось з'явилися. Чому на стаціонарі у нас немає лікаря-педіатра? Дитина, яка задихалась, відправили до Чернігова, бо у нас немає стаціонарі-педіатра. У нас немає стаціонарного педіатричного відділення. На жаль, на превеликий жаль, по дуже простій причині – персонал. У нас немає достатньої кількості лікарів для того, щоб ми могли забезпечити якісно цю послугу. А є вимоги НСЗУ для того, щоб отримати пакет, який буде називатися стаціонарна педіатрична допомога. Для цього треба, відповідно, кількість фахівців, їх в Славутичі немає. На жаль, немає. Це один педіатр не спасає ще, так? Ні, ну тому я кажу, що не може бути просто педіатр на стаціонарі. Да? Немає такого пакету послуг педіатр. Є пакет послуг стаціонарне педіатричне відділення. Я, як батько дитини, так само розумію, що це вкрай необхідна річ. Тому працюємо з цим, працювали і в минулому році. Все дуже непросто з медициною. Нас чекає, я думаю, наступний етап реформи, ще більше укрупнення. І тут важливо якісна логістика і чітке реагування на нестандартні, надзвичайні випадки. А щодо відділення педіатрії, повертаємось до нього, працюємо з ним, хоча питання вирішується вкрай важко, ще раз повторюю, кількість випадків, кількість людей, яка може бути обслуговуватися в цьому відділенні, на жаль, замала для такого пакету. Тому ми з великою ймовірністю не будемо мати самоукупність, навіть якщо знайдемо цих лікарів. А ми даємо програму і житла для лікарів, вона залишилась, нікуди не поділась. Ми шукаємо можливості придбання, виділення житла. Ми дофінансовуємо на сьогоднішній день, сьогодні в проєкті бюджету було на наступний рік прийнято вже 23 мільйони з міського бюджету. Хоча медицина у нас державна, по державним гарантіям. І ми лише там частину утримання самого закладу маємо фінансувати. Але ми фінансуємо набагато більше, розуміючи, що ми хочемо якість послуг, ми хочемо повноту послуг, кількість послуг. Та ж сама невідкладна допомога, що була в Славутичі. Педіатрія дуже, дуже вузьке, дуже важке місце в охороні здоров'я Славутича через масштабність самого міста. Все-таки, якби нам було хоча б 100 тисяч і відповідна кількість дітей, це було б влаштувати набагато простіше. Але все в наших руках. Давайте більше народжувати. Дякую, Юрій Кирилович. Це були всі запитання від вас. Ми чекаємо, хоча, може, перед Новим роком вже їх і не буде. Як ви бажаєте, буде перед Новим роком запитання? Я розумію, буде одне. Чи буде світло в ніч 31 грудня на 1 січня? Не відповість ніхто вам на це запитання. На жаль, багато що залежить. Я знаю людину, фамілією Путін. Він може відповісти. Я думаю, навіть він не, вибачте, не заморочується цим питанням. Чи може буде так там освітлення в них на 31, на 1 в ніч, чи не буде, як воно там буде. Тут не вгадаєш, насправді, будуть обстріли, як пошкоджують інфраструктуру, як вона відновиться. А зрозуміло, що у всіх, всій країні 31 на 1 не буде освітлення. Да, от такий романтик в цьому році при свічках, і правильно президент в своєму виступі в Сенаті сказав, це не від того, що ми великі романтики. Хоча ми такі, ми і великі романтики, але це абсолютно об'єктивна річ, обумовлена тими проблемами, які є сьогодні в енергетиці, і практично кожен наш ефір, ми кажемо про енергетику. Да. Бо це друге місце після фронту. Все вирішується на фронті, наша перемога допоможе нашій енергетиці. Але енергетика – це другий фронт. Нагадуємо завжди, тримайте зарядженими гаджети, воду в запасі, і розуміємо, що війна в Україні продовжується. А в останньому випуску нашому підведемо підсумки року 22-го, мабуть, такого ніколи не було, сподіваюся, ніколи не буде. Дякую. До побачення. До нових зустрічей. До побачення.